Армія РФ все частіше під час атак на Україну використовує не лише безпілотники, шахеди, а ще і дрони невстановленого типу. Ці БПЛА підпадають під вплив українських засобів радіоелектронної боротьби та падають на землю, не завдавши шкоди. Про це розповів виконувач обов'язків речника повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Також він розповів про термін «локаційно втрачені дрони», який уже тривалий час застосовує командування у ранкових зведеннях. Як зазначив полковник, це означає, що ціль, яку супроводжували радіотехнічні війська, ударні чи розвідувальні БПЛА ворога, зникають із радарів. Тобто вони вичерпали запас пального або упали під впливом засобів РЕБ.